Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Два тижні залишається до закінчення навчального року. Всі діти з нетерпінням чекають канікул та цікавих подорожей. Втім, куди поїхати, коли війна? Чи запрацюють цим літом заміські дитячі табори відпочинку? Пришкільні табори, чи працюватимуть вони? Як можна оздоровити дітей пільгових категорій? Про це сьогодні поговоримо з заступницею начальника відділу Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Оксана Каркач в гостях у студії. Ми вас вітаємо, пані Оксано, добрий вечір. Доброго вечора. Тож, приміські, заміські табори дитячого відпочинку. Чи працюватимуть вони цим літом? Які перспективи? Так, планується відкрити 166 дитячих закладів денного перебування. Це пришкільні, ви пришкільні, так, пришкільні табори. Так, як дітки можуть бути на відпочинку лише 14 днів, пришкільні табори відкриваються на базі загальноосвітніх шкіл. Про відкриття приймається рішенням безпосередньо органи місцевого самоврядування, так як вони засновники відповідних закладів освіти. Тож, за інформацією оперативних органів управління освітою сільських, селищних та міських рад, в області заплановано відкрити такі табори з денним перебуванням. А от яку кількість дітей в області планується оздоровити саме у пришкільних таборах цим літом? Ну, приблизно 17 тисяч діток планується оздоровити. Від загальної кількості це 16 тисяч 457, це дітки пільгових категорій. От скажіть, будь ласка, пані Оксано, взагалі заміські табори відпочинку у тому році, коли почалася війна, вони не працювали, чи зміниться щось у цьому році? Ви ж розумієте, що зараз війна, дуже складно щось прогнозувати, тому що кожного разу прокидаєшся і ти задаєш собі питання, а що буде от тої чи іншої хвилини. Ми будемо намагатися охопити більшу кількість діток, як можна, щоб вони були веселі, загартовані, щоб вони хоч трішки позбувалися оцих страхів, вибухів. Але життя є життя. На превеликий жаль, ми не можемо щось планувати. Це, напевно, пов'язано із відсутністю надійних укриттів, так, на базах цих оздоровчих закладів. Так. Ми незадовго до нашої зустрічі тут у студії поспілкувалися з мешканцями Дніпра, зокрема, запитали у мам і тат, як вони планують оздоровлювати своїх діток цим літом. Угу. Давайте подивимося наше соцопитування, потім продовжимо розмову. Давайте. Плануємо бути в Дніпрі і, напевно, будемо в якомусь таборі, який буде тут, по місту. В області? В області. Угу. А так, в принципі, там, де бабусі, зараз у нас небезпечно. Хотіли б поїхати, але нема змоги такої. А де бабусі? Нікополь. А так, будемо в місті. О, на жаль, ми ще не вирішили. Скоріше за все, будемо планувати вже ближче до літа. Але зараз, у зв'язку із воєнними діями, то ми у бабусі, там більш безпечніше. Батько нас тут працює. І ми змушені по мірі можливості виділяти час і приїжджати, приділяти увагу вже сім'ї для того, щоб мати змогу насолоджуватися цими моментами. Моїм діткам, ну, цьому 4 роки і дорослому 12 років, ще нічого не планували, тому що, ну, така ситуація, багато не заплануєш. Бабусі в нас теж знаходиться у Дніпрі, ну, максимум може якийсь, я не знаю, як це сказати, табір відпочинку, чи може щось для дітей буде, щоб вивезти за місто, ну, дорослу дитину. Тут, в регіоні, в регіоні в нашому, так. Ну, тому що дуже страшно кудись відправляти далеко дитину, да, далеко навіть у інший регіон. Ну, а малий буде з нами. Неділька в лагері, неділька з бабушкою, тому що другого виходу немає, мама працює, в офісі сидіти дитину теж дуже.
А де у таборі Трудно. Саме? Лагерь Big Ben. Тобі там подобається? Так. А що там відбувається в тому таборі? Спочатку ми збираємося всі, потім ми йдемо завтракати, потім йдемо на вулицю, потім ми робимо майстер-клас, поділку, потім смотримо фільм, йдемо гуляти, нас забирають весь день. Дітям старшим 5, младшому 2. Ну, плани які, головне – победа, там вже будемо віддихати, тому все повністю стараємося, вдома будемо віддихати. Главное, чтобы меньше было тревог, а так, да, дочка? Да! Так что как-то так. Хотелось бы, звичайно, кудись у літній табір, мабуть, кудись за рубіж. Вот. Бо у нас же зараз війна. Ось тому. Взагалі на море, на чорне. Женя, де б ти хотів відпочити? В тебе є мрія? Так. Де? У... Куди б ти хотів поїхати? У Ялту поїхати. На море? Так. Тож, як бачимо, батьки вже планують відпочинок своїх дітей цим літом. І це, погодьтеся, не може не радувати, не може не тішити, адже ніхто не може забрати право у наших дітей на повноцінний та цікавий літній відпочинок. Я з вами повністю згідна, дітки заслуговують на це. Дуже вони заслуговують, вони цього варті. І саме найдорожчі в нас – це дітки і їхнє життя, якими ми турбуємося за них і оберігаємо. Гроші ходять за дитиною. В Україні стартував новий урядовий проєкт щодо відпочинку та оздоровлення дітей. Розкажіть, про що йдеться. Так, Кабінету міністрів України 9 травня цього року було запроваджено механізм «Гроші ходять за дитиною». Мається на увазі, що батьки самостійно обирають заклад. Раніше такого не було механізму. Вибирають Закарпатську область або Львівську. Ну, це на їхній розсуд. Да. І вони отримують на кошти на свою карточку, на рахунок. Але кошти ці державні. От. Коли вони отримують ці кошти, вони оплачують цю послугу із тим закладом, яким вони обрали. Тобто, якщо раніше діток формувалася група, був супроводжуючий, перевозили, забирали до вокзалу, перевозили до закладу оздоровчого, то зараз батьки самостійно це роблять. Хто може скористатися цією послугою, оздоровити дітей безкоштовно за новою урядовою програмою? За урядовою програмою – це діти, які проживають в малозабезпечених сім'ях, діти з інвалідністю, але здатні до самообслуговування, та багатодітні родини. Дітки, які проживають в багатодітних родинах віком від 6 до 18 років. Хто, власне, може, точніше, як батькам подати заявку, як скористатися цією послугою, чи можна це зробити зараз, чи не пізно ще? Не пізно. Необхідно зайти на урядову портал «Дія», зареєструватися. Прийде сповіщення, що ваша дитина має право на оздоровлення, заповнити дані свої дитини. І потім прийдуть кошти на банківську карточку. Банківська карточка відкривається в Приватбанку, і оплата надходить тільки на ці послуги з оздоровлення та відпочинку. На інші послуги гроші витратити нема. Про яку суму йдеться? Сума, значить, 14 тисяч 165 гривень. Тобто ось цю суму, яку надає держава, батьки можуть витратити виключно на придбання путівки до того чи іншого закладу. Так. Обирати вони заклад можуть самостійно на свій розсуд. Так. Якими ще можливостями безкоштовного відпочинку можуть скористатися батьки? Значить, запроваджено ще оздоровлення так, як і в минулих роках. Це можна оздоровити діток в дитячому центрі, Міжнародний дитячий центр «Артек».
значить, подано 311 заяв на даний момент, що батьки бажають оздоровити своїх діток. Це дітки з малозабезпечених родин. Скільки всього дітей в області пільгових категорій? І от яку кількість дітей пільгових категорій вдалося оздоровити минулого року? Значить, наразі 21 798 дітей пільгових категорій. Минулого року ми оздоровили 1180 дітей пільгових категорій Дніпропетровської області віком від 7 до 18 років. За кошти державного бюджету в державному підприємстві «Міжнародний дитячий центр «Артек», то, що на Закарпатті, оздоровилося 169 дітей. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, один з батьків, яких загинув, пропав безвісти, діти, які проживають в населених пунктах, розташованих на лінії зіткнення, та з багатодітних та малозабезпечених родин. За кошти обласного бюджету було оздоровлено понад 170 дітей, які оздоровилися в дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Синевірське озеро». І також було оздоровлено 833 дитини за кошти місцевих бюджетів. Скажіть, будь ласка, пані Оксано, от чи є можливість у дітей з інвалідністю поїхати на відпочинок самостійно? Так, це ж діти пільгових категорій, чи поїхати на відпочинок разом з одним із батьків? От дивіться, відповідно до порядку про оздоровлення та відпочинок дітей, чітко зазначено, що дитина з інвалідністю, яка може самостійно себе обслуговувати, вона їде з групою дітей, без батьків. Зрозуміло. От чи є пропозиції щодо відпочинку дітей з числа внутрішньопереміщених осіб? Внутрішньопереміщені особи, які зареєстровані на території Дніпропетровської області, вони подають заяви про те, що вони хочуть оздоровитися або відпочити, і вказують, куди саме вони хочуть, на загальних підставах. А щодо оздоровлення дітей наших захисників та захисниць України, чи маємо можливості їх оздоровлювати у цьому році? Яка ситуація? Так, в цьому році приділено увагу саме цій категорії діток. Значить, за кошти благодійних фондів наразі проводиться оздоровлення цих діток. Вже 24 дитини оздоровилися в Польщі. Пані Оксано, ми продовжимо розмову, а зараз пропоную послухати інформацію, яка може корисною стати для всіх батьків щодо популярних дитячих українських та закордонних курортів. Тож, який відпочинок обирають дніпряни для своїх дітей, розповіла експертка з туризму Вікторія Надіїна. Зараз в країні триває війна, і батьки обирають табори якомога подалі від зон бойових дій, якомога подалі від окупованих територій. Мабуть, на думку батьків, наразі найбезпечніше місце в межах нашої країни для дітей може бути в Карпатах. Тому зараз карпатські табори розгортають свою діяльність, готуються приймати дітей і вже починають якісь зміни. І навіть багато карпатських таборів, які були не дуже популярні, зараз от починають таку повномасштабну роботу. Серед дитячих таборів найпопулярніша країна наразі – це Болгарія. По-перше, вона дешева, це навіть ціни можна порівнювати з цінами на табори в Карпатах і навіть трохи нижче. По-друге, там є море, а звісно, дитячий табір, у всіх асоціюється з морем, з пляжним відпочинком. І також дуже важливо те, що Болгарія знаходиться дуже близько. Це може бути від 10 євро, це буде дуже-дуже такий простий табір. Там трохи такі, радянських часів можуть бути меблі, якась їдальня. От, і він не на першій лінії, тобто це може бути від 10 євро, і там вже 20-25, це
такі дуже гарні табори. Майже всі місця були розкуплені вже взимку, тобто таке зараз відбувається вперше. Також серед таборів популярних для українських сімей я можу відзначити Грецію, але Греція значно далі від України, і там вже відпочинок може бути для дітей дешевшим. Середня ціна на відпочинок у грецькому таборі цього року буде становити там 30-35 євро. Сюди вже буде в нас на добу. Сюди вже буде входити проживання, чотирьохразове харчування та різні активності там із супроводжуючим в цьому таборі. Тобто це на добу. Цим літом люди почали відпочивати значно більше, особливо почали вивозити там батько дуже часто там почав відправляти своїх дітей з дружиною на відпочинок. Дітей майже всі зараз вивозять, і майже всі вивозять в закордонні табори, тому що ну для батьків буде спокійніше розуміти, що дитина знаходиться і відпочиває в тій країні, де нема загрози ракетного обстрілу. Ну, ми продовжуємо, тож більш детально хотілося б поговорити про оздоровлення дітей цим літом саме за кордоном. Яка наразі існує процедура в Україні от саме під час дії воєнного стану? От дивіться, щоб вивести групу діток на оздоровлення та відпочинок, в даний період потрібна згода Національної соціальної сервісної служби України. Без згоди дітей ніхто на кордоні не пропустить. Як саме отримати цю згоду? Куди звертатися? Яка процедура загальна? До Національної соціальної сервісної служби, так як Національна соціальна сервісна служба планує і визначає регіон, вони будуть давати путівки, якщо у Дніпропетровська область також попаде до даної категорії. І дітки будуть мати змогу також оздоровитися. Ну, поки що це в проєкті. Наразі збирається інформація стосовно бажаючих, які можуть оздоровитися за кордоном. Ми не можемо вам доповісти або висвітлити інформацію, які країни подали до сервісної служби пропозиції, що вони можуть оздоровити діток, яка категорія тут планується на відпочинок. Ну, в процесі дане питання... Інформація збирається. Інформація оброблюється наразі. Так. А от чи потрібна згода цієї нацслужби, як ви говорите, для того, щоб дітки виїхали на відпочинок разом з батьками? Ні, не потрібно. Дітки мають право виїхати з батьками без перешкод. Тож, скільки дітей, загиблих захисників та захисниць вдалося оздоровити за кордоном станом на тепер? Хто займається організацією з цього відпочинку і звідки фінансування? Значить, на тепер 24 дитини вже оздоровлені віком від 8 до 12 років. Це дітки загиблих захисників та захисниць України, які загинули в 22-23 роках. Тобто недавно. За ці напрямок відповідає благодійний фонд «Вісник добра» – це місто Львів, і «Ротарі-клуб Дніпро Регіон». Це дві організації, які пліч-опліч працюють одна з одною, і якщо формується група дітей, одні їдуть до Львова, інша їх вже чекає з великим автобусом, в Львові їх забирають і перетинається кордон. По враженнях дітей і батьків дуже, дуже неймовірні, діти щасливі, так як з ними працюють вихователі, психологи, їм надають всебічні розважальні, тренувальні екскурсії, дуже-дуже багато приділяється часу,
щоб вони забули про те, звідки вони приїхали, і вони дійсно відпочили. Польська сторона активно приймає дуже українських активно дітей. Ви говорите, що переваги, вони такі суттєві, вони помітні саме у відпочинку наших українських дітей за кордоном. А от окрім Польщі, можливо, ще матимемо якісь перспективи на найближчий час, на це літо? Ну, планується також організувати групи дітей до Австрії та Болгарії. Заплановано. У разі бажання батьків відправити дітей на відпочинок до Польщі чи іншої країни, от куди їм звертатися, як подати цю заявку, в які строки це необхідно зробити, щоб не запізнитися? Вони можуть звернутися у будь-який час, коли вони забажають. Вони можуть звернутися до територіальних громад, структурних підрозділів виконавчих органів влади та органів місцевого самоврядування, які відповідають за оздоровлення та відпочинок дітей. Їм допоможуть, роз'яснять. От, власне, ви говорите, що багато дітей пільгових категорій, і ми розуміємо, що з війною цих дітей буде ставати з кожним днем все більше. От чи можливо охопити пільговим відпочинком таку кількість дітей? Ну, дивіться, ми намагаємося, як за кошти обласного бюджету охопити, державного бюджету, ну, у нас же ж є кошти на місцях. І також будуть закуповуватися путівочки територіальними громадами. Так що, дітки, я планую, що найбільше і зможуть якомога найбільше, тим паче наразі війна, і кожна людина, яка хоч чимось пов'язана з відпочинком і оздоровленням, вона намагається найбільше прикласти зусиль, зробити добру справу. Добре, я вам щиро вдячна, пані Оксано, за те, що ви сьогодні були у нас в гостях та надавали такі важливі поради, особливо стосовно пільгового відпочинку наших дітей. Заступниця начальника відділу соціального забезпечення окремих категорій громадян та оздоровлення управління з питань соціального захисту постраждалих внаслідок надзвичайних ситуацій Дніпропетровської обласної військової адміністрації Оксана Каркач сьогодні була в гостях у студії. Говорили ми про оздоровлення та відпочинок дітей цим літом. Це все на сьогодні. Я нагадаю, цю програму, а також інші розмовні студії та авторські проєкти ви зможете переглянути у нашому YouTube. Долучайтеся, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь.